У Дніпропетровської групи маса причин. Справи пішли вгору, судячи з того, що вони вже третій тиждень тримаються в умовних чартах культурного меню. Іншими словами, вони вже вдруге за цей період потрапляють до ефіру з цілим сюжетом про себе. Те, щоб послухати масу причин, є відразу декілька причин. Якщо бути точним, то цілих 58. Саме така кількість пісень – серйозний здобуток за весь час існування гурту. Тож, коли настав час дати назву новому міні-альбому, записаному, до речі, вже з новим вокалістом Стасом Коноваловим, хлопці довго не думали. Так і назвали EP-58. Та є у назви інша, трохи глибша концепція. В EP входить 5 пісень, цифра 5, і... Писали его нескончаемо долго, то есть на протяжении всего года, то есть была куча событий. Написание песен с Димой, потом уход Димы, поиск нового фронтмена, уже потом со мной, написание новых песен. Нестандартна назва, нестандартна обкладинка. Чи впізнаєте ви на цьому зображенні усім відому японську мультяшку Hello Kitty? Одновременно всеми узнаваемый персонаж, все как бы знают, кто это, но... Злую Hello Kitty именно вот в таком виде, не в виде мультяшного героя, а вот именно в привычной картинке, ну, никто не видел. И вот я решила, почему нет. Фразу «Чому би ні» можна назвати справжнім девізом альбому, адже і пісні отримали настільки банальні, що аж оригінальні назви. Решили, конечно же, решили не заморачиваться. Поступили очень лениво. 54, 55, 56, 57 і так далі. Вот. А почему бы и нет? Презентувати нову роботу вирішили гучно та видовищно. Завісили готичною обкладинкою альбому всі вікна поплавка, поставили серйозне професійне світло і навіть покликали незвичайних піджейок, які сідали на шпагати та дарували гостям заходу повітряні кульки з тією самою злою Кітті. Вирішили перевірити публіку, що завітала на концерт, на предмет зацікавленості у творчості гурту. Виявилося, що чоловіча половина більше занурюється у технічні особливості. Пісеньки з номерами, от вони дуже хороші. Особливо мені дуже подобалась пісня під номером 57, де із... Там ритмики почти в начале нет. Там буквально исключительно такая мелодичная такая тема, без барабанов, без перкуссии, без ритм-секции. И потом она так мощно развивается, я вот честно признаюсь, вот очень, очень сильно проникся. Как у любой группы, есть очень много хороших песен, есть много, которые неплохи, скажем так. Но, в принципе, для Дніпропетровського рівня це дуже-дуже високий такий показатель. А у дівчат свої причини бути на концерті. Дуже цікава група, дуже зажигательна і взагалі імпонують такі мероприятия. Тому сьогоднішній день – це для нас праздник. Я їх слухаю потихонечку, мені подобаються їхні треки, ну, чому б і ні. До речі, концерт став не стільки презентацією альбому, скільки презентацією нового фронтмена Стаса Коновалова, якого на Дніпропетровській сцені гурт обкатати ще не встиг. Перед виступом особливо не переживали, адже провели кропітку роботу до нього на репетиціях та гастролях. Ой, Маша, я можу показати сліди на спині від плітей, которые наносили все участники группы, потому что это очень кропотливая работа была. Вот. Мы выстраивали определенную концепцию, как необходимо петь, чтобы было это менее похоже на вокал Димы, его манеру пения. И тем не менее мы пришли к тому, что я показал, как я хочу петь,
И парни сказали, что да, это именно то. Это то, что нам нужно. Я думаю, нам удалось гармонично использовать его возможности и его тембр голоса, его данные и умения, ну, для гармоничного звучания. И, ну, как мне кажется, мы немножко изменились вообще в звуке. Хлопці зізнаються, з приходом Стаса гурт не просто отримав друге життя. Магію, яка з'являється навколо під час його виступів, відчувають не тільки слухачі, а й самі музиканти. Я бачу його в задній часті все время. Поэтому мне сложно судить. Но эмоционально, конечно, изменилось, но это стало более динамичнее, более... Появилось больше, ну, такое стандартное слово «драйв», но изменился характер волшебства, который на сцене происходит.